У Києві поруч зі станцією теплопостачання Білечі стався сильний вибух. За попередньою інформацією, чоловік підірвав себе на гранаті. Від отриманих травм мешканець селища Коцюбинське помер на місці. Згодом поліцейські відшукали свідка події. Ним виявився знайомий загиблого. Каже, саме переходив колії, аж раптом почув крик позаду. Розвернувшись, чоловік побачив ще живого відчайдугу, який тримав в руках предмет, схожий на гранату. Від страху чоловік почав тікати і буквально через мить відчув вибухову хвилю. Повернувшись на місце підриву, він побачив тіло без ознак життя. Загиблого була відірвана рука і множинні пошкодження голови.